Привіт, друзі! Давно хотів зняти вам відео по воротам гармошка, книжка. Ось таким приколом. Це такі ворота, які я хочу зробити для себе. Дивіться уважно, оце є калітка, дверки, да? І вони відкриваються таким чином. Тут нема порогу. А це дуже-дуже важливо, коли у вас є, наприклад, маленькі діти, вам треба завести коляску, якусь тачку, я не знаю, ровер, велосипед заїхати. І ви задовбетесь переступати весь час оцей поріг. Тому от зробив такий проект, і я дуже вдячний пану Роману з Дніпра, який мені робив класне відео про величезні ворота по бразильській системі. А це його другий проект «Ворота, гармошка, книжка» з каліткою без порогу. Дивіться, за рахунок чого це зроблено. Значить, вона впирається тут, ондоя четверть. Фіртка впирається в неї, і тут замком фіксуємо до оцеї половинки, яка впирається в другу сторону воріт. До того ж, це ніяк не впливає на функціональність воріт. Дивіться. І тоді воно працює як звичайні ворота-гармошка. А коли нам треба, ми заходимо окремо в цю створку. Так само ця сторона вона у нас відкривається, цей бік, і одно другому не заважає. Бачите? Ось таким чином. Так. Зараз покажу вам це все вживу. Це дуже круто, дуже класно. Ставимо лайки, не забуваємо писати коментарі. Будьте активні. Це допомагає просувати мій канал в Ютубі. А ви знаєте, що Ютуб тепер така штука. Не попросиш, ніхто нічого не зробить. Дякую за перегляди. Йо. Всім привіт, гарного дня. Ось нарешті, і ось нарешті, майже готові ворота. Одні з ворот моєї мрії. Використаний механізм BFG Uni. І от з таким нехитрим рухом тут ми тянемо. І завдяки цьому механізму воротина складається легеньким поштовхом. Тянемо, тягнемо, і вони розкриваються. Так, ось. Тут використані петлі скритого механізму. От вони, бачите? Тут звичайний замок. Нажимаємося на цю, а там тяжка. І зверху у нас відкривається, закривається. Ось так. Ось. Відкрились. Бачите? Наші дві половинки. Ще є каліточка. Без поругу, без нічого. Пройшли ми в цій каліточці і закриваємо. Ось такий механізм. Ось нажали і закрили. Ось так воно. Оп. Опа. Калітка є. Калітки немає. Особиста хроніка команінка. Нарешті вже доробили. Нарешті вже дообшивали, доустановлювали ворота. Здається, всі нюанси врахували. Система розпашних воріт. Книжка. Власної збірки. Власноруч збирались, варились, виставлялись. Не я особисто все сам робив. От ми толпою все робили. Ну, ось така от система. Ось як воно виглядає у нас збоку. По механізмам було використано систему Edinger і BFG Uni. Ну, трохи модифіковано, трохи дороблено, бо є особисті забаганки і потреби. Пункт.
Все достатньо просто, але потребує часу не так швидко, як хотілося б. Ми для більш кращого ефекту використали петлі скритого механізму. Нагрузка на кожну з петель, одна і друга, близько 60 кг. Але є ще вітрова нагрузка в сторону. Коли закриті ворота, то чутенько. Коли ворота були в напіввідкритому стані, зараз я покажу приклад. Оце так десь було. Тоді дуже велика була вітрова нагрузка бокова. Його дуже шатало і виривало. Одну з петель ми вже замінили, одну вже відірвали ще до повного завершення встановлення всього. У нас, батька, один лист профнастила був, і от, були вони напіввідкриті, вітром їх відкрили, я не звернув уваги, і от верхню частину обірвала. Зависло воно лише на механізмі BFG-юні, так би відпало повністю, і тоді б відламали і цю частину. При тому, як ворота закриті повністю чи відкриті, повністю, вітрова нагрузка вона скрадається. Далі, тут ми в механізмі BFG Uni зробили надріз, так він був туди йшов. Тут зробили надріз, щоб у нас прохист якраз сховався. Дивіться, бачите, при закриванні ось прохист у нас заходить от сюди. А при тому, як у нас йшов тут корпус механізму, ми цей профлист загинали, він ламався. Просто тут розраховано так, щоб механізм стояв над профлистом, а не захований був. А тим, що ми підняли профлист вище, ми заховали механізм на двору, його взагалі не видно. Його видно лише всередині двору. Ну, спостерігаємо за його роботою. Все закрилось, все чудово працює. Тепер далі фокус. Калітка. Без порогу. Радий, що ви додивились до кінця. Дуже дякую вам, вдячний за вашу активність. Не забувайте присилати свої роботи, замовники мої, в принципі, знають, що я завжди прошу про це. Всім дякую, звертайтесь до мене, не забувайте, що мій канал працює як конструкторське ательє. Присилайте мені свої замовлення, свої потреби, а я спробую вам допомогти. Всім па-па!